Друзі, доброго ранку. Доброго ранку. У нас невеличка нарада одразу тут. Я запитую у Інни, яке сьогодні число, а вона мені каже 2 липня. Сьогодні понеділок на календарі. І, друзі, ви, напевне, трішки такі втомлені, адже було 4 дня вихідних, а сьогодні треба рано прокидатися, і це для декого може бути і проблемою. Для мене, наприклад, це була проблема. Для тебе, Сашко? А для мене, ну, кожного ранку прокидатися вранці – це проблема. Але, друзі, ви знаєте, вчора я прокинувся, і мені здалося, що я проспав ефір. Оце було не дуже просто. Це була більша проблема. Але, дякувати Богу, ми є. Ось, з вами сьогодні Інна Галецька. І Олександр Остаповець. Доброго ранку всім і кожного. Друзі, кожен, напевно, помічав зараз, що погода не радує. Але я впевнений, що в природі...